Два новенькі автомобілі, змонтовані на базі французького Рено, придбали за кошти Світового банку у рамках програми «Розвиток міської інфраструктури 2» на підприємство «Тернопільводоканал». Вони призначені для проведення робіт на зовнішніх, як правило, каналізаційних і частково водопровідних мережах. Вартість автомобілів – близько 300 тисяч євро. Ближній – це є каналопромивний автомобіль. На ньому змонтована спеціальна установка для того, щоб під тиском промивати затори на каналізаційних мережах. І особливість цього автомобіля є те, що він також має установку для моніторингу стану каналізаційної мережі після того, як ми її промиємо. Йдучи за прикладом європейських водоканалів, ми хочемо тепер не тільки всліпу мити і знати, що якщо вже сходить вода, тече, що більш-менш все нормально, ми після того хочемо обстежувати трубопровод. Більше того, окрім поточного моніторингу, усю інформацію фіксуватимуть і архівуватимуть. В перспективі, якщо аварійні ситуації повторюватимуться, матимуть змогу дистанційно визначити можливі причини виходу із ладу тої чи іншої труби, пояснює Володимир Кузьма. Другий автомобіль – це мулосос. Мулосос, він призначений для відкачування води при проведенні робіт на каналізаційних і на водопровідних мережах. Ми, в принципі, плануємо в основному використовувати цю машину на водопровідних мережах. Тобто, коли є витік води, чи з колодязя, чи з певного місця, де проводяться аварійно-відновлені роботи, відкачується певна кількість рідини в бочку і після того, відповідно, вивозиться чи в систему каналізації, чи в іншу водойму. Тернопільводоканал має близько 4 десятків різних одиниць транспортної техніки, абсолютна більшість якої, підкреслює Володимир Кузьма, придбана вже досить давно і потребує заміни. У нас є досить багато ще газелей, які використовують аварійні служби, КАМАЗи, самоскиди, КАМАЗи, молососи. Є також один ще один автомобіль-гідромашина для каналопромивочних робіт, але нам наразі не вистачає цієї однієї машини. У 2016 році також, розповідає директор підприємства «Тернопільводоканал», за кошти Світового банку придбали 3 екскаватори британського виробника та обладнання для лабораторій з дослідження питної води і водовідведення.